Был магазин, пока не начали ремонт дороги. Спасибо. Людей не стало и закрыли. Вот, все, бизнес закончился. 4 роки тому через ремонт вулиці Богдана Хмельницького вони закрили крамницю і тепер лише спостерігають за роботою. Тутешні мешканці кажуть, вже кілька тижнів усе завмерло. Чи зроблять щось, доки випаде сніг, сумніваються. Ми боїмося, що от сніг прийде, не дай Бог, зими, да? І в ці ями попадають люди. Завершити тривалий ремонт тут планують навесні наступного року, повідомив міський голова. Наразі ж хочуть прокласти перший шар асфальту. Проходить повільно, завершує роботи підрядник, який мучив нас з мережами, тобто фактично закінчені. Тому готуються дорожники для того, щоб почати штурмувати цю вулицю. Завозиться гравій, йде планування дорожнього покриття, будуть укатувати для того, щоб заасфальтувати найближчим часом і закрити її в асфальт, скажімо так, зробити її проїзною для легкового транспорту, хоча б на зимовий період. Днями підрядники завершили повторно ремонтувати вулицю Павла Каспрука. Комусь угодили, інші мешканці не розуміють, у чому різниця між ремонтом 2013 та 2015 років. Вже набагато краще стало і подобається. Ми раді були тій дорозі, що була. Чому вона була гірша, як ця? Ремонт дороги підрядники переробляли за свій кошт, бо після 2013 року виявилося, що товщина асфальту не відповідає проекту. Тому верхнє покриття знімали та проклали товстіший шар, зробили правильний нахил дороги. Наступного року у планах міської влади капітальний ремонт бруківки на Головній та Руській. Також хочуть ремонтувати вулицю Щербанюка, колишня Чапаєва, із заміною мереж. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час.